Галицький буржуазний націоналізм. Саме так назвав ректор львівського інфізу те, що на чемпіонаті Європи з боротьби його студентки здобули більше нагород, ніж уся Російська Федерація. Незважаючи на це, тріумфаторки можуть залишитись без Олімпіади. Гучні перемоги не викликали ажіотажу у тренерському штабі збірної. Львів'янки там не у фаворі. Він надає перевагу, звичайно, Ірині Мерлені. Взагалі, мені він взагалі не надає абсолютно ніякої переваги. І зараз він після мого виступу, замість того, щоб радіти, що українка здобула золото, він розказує, що в принципі нікого не було. На чемпіонаті Європи нікого не було в моїй категорії, тому я перемогла. Стала свого часу жертвою нехлюйства керівників і Юлія Остапчук. Дівчині про поїздку на Олімпіаду повідомили за 10 днів до старту. Ой, ні, неправильно. Це дуже неправильно. В 2007 році я виборола ліцензію. Ось вона не була і мною. І на поїздку на Олімпійські ігри мене дуже сильно мучили. І сказали, що я їду буквально за тиждень, за два. І це було дуже важко морально. Перемогами на чемпіонаті Європи дівчата зробили усе можливе, щоб дати зрозуміти, вони можуть боротись за медалі на Олімпіадах. Тепер слово за федерацією та тренерами збірної.